Дитячі садки міста у святкуванні 1 вересня не поступили школам. В дитячому навчальному закладі номер 1 «Золота рибка» відбувся захід, орієнтований на прихід осені. В рамках свята вихователі та батьки вітали вихованців-іменинників. Детальніше у сюжеті. Свято осені у дитячому садку «Золота рибка» пройшов по-спортивному. Кожна група стала окремою командою і мала власну форму. Вихователі в образах літа та осені пропонували дітям ігри, конкурси, забави. У нас традиційно проходить свято осені, Новий рік, привітання мамам на 8 березня. Знаєте, їм самим подобається. Вони люблять танцювати, вони люблять співати, тому якби заохочення як такого не потрібно. Головне сказати, що це буде свято. На завершення святкування двох вихованок дитячого садка привітали з днем народження. Ця частина урочистостей обов'язкова для кожного свята в дитячому закладі «Золота рибка». Осінь хоче подарувати їм від себе подаруночки. Давайте бурними оплесками привітаємо ще раз їх з днем народження. Це Тітова Олександра та Єлована Ліна. Після свята втомлені, але веселі діти розійшлися по групах. Ще одним враженням для малечі став наш мікрофон. Це що, мікрофон? Да. Я ніколи не взяв мікрофон. Ми ще ділили. Ми ще обійшли. Что вы вложили в корзинку? Арбуз. Почему не надували? А вы еще танцевали? Да.